Ми надіємося, сподіваємося, хоча від слів побратимів знаємо, що він загинув. Але 1% в нас в душі жевріє. І ми продовжуємо вірити. Продовжуємо вірити, але якщо нам не дочекатись, то хочеться хоча б, щоб тіло і душа заспокоїлись на рідній землі. Чоловік Надії з Голоскова Хмельницького району від 24 липня цього року рахується безвісти зниклим на Донеччині. У війську він був піхотинцем, розповідає жінка, в цивільному житті – електриком. Він дуже був справний електрик, вмів паяти. Він так думав, що він буде десь там, де паяють дрони, де він все вміє робити, де він вміє своїми руками багато чого. Але так не сталося. Донька з матір'ю приїхали на акцію до Хмельницького на підтримку військовополонених і безвісти зниклих «Поверніть героїв з полону», яку сьогодні, зі слів її учасниці Аліни, пов'язали з початком навчального року. Наші діти пішли до школи, пішли в садочок, але, на жаль, вони пішли тільки з мамою або тільки з бабусею. Аліна розповіла, разом із 7-річною донькою близько півроку чекає на звістку від чоловіка-нацгвардійця, який зник безвісти на запорізькому напрямку. Коли ми ходимо там на майданчик гратися або кудись їдемо, то це постійно запитання, а коли тато приїде, а чому його не шукають, а чому його ще досі не знайшли, коли він буде вдома. Чекаємо, віримо, що скоро зустрінемось. Безвісти зниклим півтора року вважають чоловіка ще однієї хмельничанки Аліни. На акцію, вона каже, постійно приходить з 3-річною донькою. Чекає теж тата, але не хоче ходити в садочок, бо тата немає. Каже, що піде тільки з татом. 60 українців стали учасниками сьогоднішньої акції «Поверніть героїв з полону». Під час неї винесли столи і поставили стаканчики для кави. Так, зі слів учасниці Аліни, хотіли привернути увагу містян до питань військовополонених і безвісти зниклих. Вони хотіли би каву, а не катування. Вони хотіли би каву, а не холодний окоп або обливатися потом в гарячому рові. Вони теж хочуть бути поруч зі своїми дітьми. Наступна акція, розповіла Аліна, відбудеться в Хмельницькому 13 вересня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.